Самого початку антитерористичної операції і до сьогоднішнього дня в зоні бойових дій загинуло 563 людини з Дніпропетровщини. Їх імена, фото, захоплення та військові звитяги увіковічили в книзі пам'яті. 2,5 року ми цю роботу ведемо і надзвичайно складно, але ми розуміємо, що психологічний аспект, він найбільш такий складний, тому це більше наша внутрішня така от боротьба. Книга пам'яті, яку презентували 22 серпня, це перевидання. Перша збірка з'явилась у жовтні 2017 року. Упорядники кажуть, що з появою нових загиблих даних та фотографій книга буде перевидаватись. Ми завжди кажемо, що стіни в залі пам'яті не повинні продовжуватися, але ж ми розуміємо, що от з моменту створення і музею зали пам'яті в нас додавалось 30 наших загиблих хлопців. Зараз офіційна наша статистика говорить про 563 прізвища. На презентації рідним бійців та волонтерам показували фільм про АТО. Тираж книги усього 300 примірників. Видання не можна купити. Його отримали в дарунок сім'ї загиблих. 4 місяці ми його шукали. Його знайшли, прийому був військовий квиток і нагорода, якою їх нагороджували на День Незалежності. От. Кармани були вивернуті, звичайно, не бронежилета не було на ньому, нічого. Його знайшли волонтери «Чорний тюльпан» біля села Чумаки, Червона Поляна. Там їх розстріляли, їхню машину. Музей АТО став однією з обов'язкових точок для відвідування іноземних делегацій. Тож книга пам'яті незабаром з'явиться і англійською мовою. Я хочу ще забігти наперед і скажу, що проанонсую, що вже готується і англійське видання, воно вже пройшло переклад. Європейський випадок, це наступство, все це не українського фашизму.